інших нарад, різноманітних інших таких заходів, на яких десь то тоді, що це з якихось моментів, де не знання чи не вміння. Це все буде без прикрас, це все буде без якихось таких елементів. Трапилося, скільки потерпілих і безпечні умови, так? То він от виборі переможців виключений суб'єктивний момент. Така традиційність склалася, що все ж таки Львів.